З любов'ю і про любов. Ніч відвертостей, задушевних пісень та живого звуку черкастям подарував Арсен Мирзоян. У рамках всеукраїнського туру співак відвідав і Черкаси. Та музична ніч більше не повториться, але наші журналісти впіймали її настрій і все зафільмували. Відео з погадом про ніч з Мирзояном поділиться наша Олена Берестенко. Колись скромний інженер із Запоріжжя, нині він – український секс-символ. Публіку бере харизмою та проникливими піснями. Усі композиції Арсен пише сам та додає не нотами, а серцем. Особливим трепетом – це пісні, які, скажімо, актуальні. Я не кон'юнктурщик, щоб підлаштовуватись під час. Є події, які викликають емоції в тебе. Ну і, звісно, ти як автор на це реагуєш. Я пам'ятаю твої капролові панти, з інших творів окупанти, зірвали і понесли. Міста-мільйонники у концертному графіку Мирзояна у осінньому минулому. У програмі «Ніч» переважно невеликі обласні центри. На черкаській сцені Арсен вперше. Хоч і фанатів, і друзів у нього тут хоч відбавляй. У мене кум, кума, там бігають, вже приставали тільки що. Вони черкащани? Так, є, так. Принаймні, в Черкасах я був багато разів. Західна Україна вже на собі пережила три наших тури, а центральна ще не разом. Тому потрошки така собі розвідка боєм. Приїжджаємо, знайомимося з публікою. Серед колег по сцені Арсен Мирзоян – біла ворона. Без професійної музичної освіти та зіркової хвороби. Він став упізнаваним завдяки ночі. Додали упевненості капронові банти, а після невчасної та смужки і зовсім купався у славі. І сильний, і слабкий водночас, драйвовий та ліричний. У тяжкий для країни час Арсен продовжує співати, бо мусить заробити сам, пояснює, перш ніж іншим допомогти. У нас є 95-та бригада, допомагаємо, спілкуємося, дзвонимося, що треба конкретно. Але теж ми не беремо всю бригаду, ми беремо конкретно якусь роту, як підшефна наша. У Черкасах Арсен не лише святкує свій дебют на сцені, а й день народження колеги по гурту. Публіка викохує його в оплесках. З черкастями Арсен обіцяє провести ще не одну ніч. Олена Берестенко, Ігор Неділько, Віка новини.